Вітаю! Час новин на відкритому. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події вівторка на цю годину – далі у випуску. Вони пожертвували своїм здоров'ям заради мільйонів. 14 грудня Україна відзначає День ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. На сосиски, газовані напої та солодощі – табу. Із січня 2022 року у школах та дитсадках України годуватимуть за новим меню. Креативні розробники. Студенти одного з дніпровських вишів винайшли протиогінний пристрій для велосипеда. І тепер про це та інше більш детально. 14 грудня в Україні вшановують ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. До пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи у Дніпрі прийшли ліквідатори, громадські активісти та небайдужі містяни. Через карантинні перестороги зібралося кілька десятків людей. Цього дня, 35 років тому, над зруйнованим четвертим енергоблоком ввели в експлуатацію комплекс захисних споруд. Саркофаг збудували за 206 днів. Він захистив Україну та Європу від радіаційної катастрофи. То, що збрасували з криші, нам грузили в контейнера і ми вивозили на хранилище. Саме страшне було – це бачити красивіший город в Україні, який... Тишина, пустота, і тільки слышно, як вітер гоняє газети. Наша задача заключалася, щоб ми могли доказати, що це була не диверсія. А ми приїхали в Москву і писали отчети. Там вийшло так, що ці диверсії повинні були відбуватися на Запорізькій атомній станції, на Свердловській і на Ленінградській. 14 грудня вшановують не лише ліквідаторів та їхні родини. Містяни дякують героям, які зупинили радіаційну чуму. Я пам'ятаю, як сестричка народилася, і всі вважали, що це щось страшне, ну, бо, можливо, буде, знаєте, як інвалідність. А слава Богу, все добре, але для мене радість, що ми зараз вже можемо якось дихати цим повітрям. Огромне спасибо тим людям, які на це... участвовали в этом всем, да, не спасли, но, ну, свою жизнь не пожалели, да, спасли. И сейчас не жалею, конечно. Продолжают, да. Праздник. Сегодня мы доложили правительственной комиссии, что закрыли реактор, это сегодня у нас праздник, а 26-го это горе. Першим невидимому, але небезпечному ворогу зазирнув у вічі дніпрянин Олександр Лісняк. Крізь десятиліття чоловік і досі відчуває присмак атомної катастрофи. Портретна замальовка – далі у випуску. У квітні 1986-го Олександру Івановичу було 26 років. Він один з перших, хто вирушив на Чорнобильську АЕС ліквідувати наслідки аварії на четвертому енергоблоці. Чоловік згадує, 35 років тому його направили до епіцентру вибуху. З воєнкомату приїхала машинка, 20 хвилин на збори, з собою нічого не брати, тільки паспорт, воєнний білет. Там нам сказали, що ми призвані на місяць на учебні збори. Ну, ще не сказав ніхто, що іменно в Чорнобиль. І потім уже утром, 7 мая, коли нас попадали машини, нас погрузили на машини, нам сказали, що ми направляємося в Чорнобиль для участі в ліквідації аварії на ЧАЕС. У зоні відчуження на Київщині Олександр Іванович провів понад місяць – із 7 травня до 11 червня. Чоловік розповідає, засобів захисту тоді не вистачало, тому на зустрічі з невидимим і небезпечним ворогом доводилося йти лише у респіраторі. Непосередньо під сам реактор сливали жидкий азот, замражували ґрунт, охлаждали цей реактор. У нього ж температура була 4000. Його треба було охладити. Бетон плавився, земля плавилася. Кус металу на губах, на зубах, на язикі. Це було постійно всі дні. І тут, коли ми поїхали на 30-ліття аварії в 16-му році, той же самий привкус ми відчули знову. Тобто радіація там є до сих пор. А цей спогад закарбувався у пам'яті чоловіка назавжди. Пустота, ні одного чоловіка, ні дітей. Ти їдеш, все мертве, вимерло все. Ну, взагалі, як будто би пройшло, як торнадо, смерть пройшла,
все брошено, все те саме, все валяється. Тоді про нищівний вплив радіації нічого не розповідали, згадує чоловік. Про наслідки перебування в зоні катастрофи він та сотні тисяч інших ліквідаторів дізналися після повернення додому. Постійна боль, печень, болить весь організм. Тобто весь організм, весь те саме. От зараз на руках, бачите, п'ятна по всьому тілу. Ніхто не може определити, що, як, чому. Поки ми там були, об этом ніхто не думав. Совершенно. У нас було, як можна швидше це все уничтожити і повернутися додому. Зараз Олександр Іванович на пенсії, у нього дружина, двоє дітей та трійко онуків. І сьогодні, скрізь роки, чоловік з упевненістю каже, ні про що не шкодує. Ми були воєнослужащими, ми виконували приказ, тобто свій долг. Ну как я могу изменить долг, вот, если я давал присягу на верность родине и отечеству? Как можно было изменить долг? Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі мешкають 6 тисяч людей, постраждалих від вибуху на станції. Для них в місті реалізують низку соціальних програм. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповів голова міської спілки «Союз Чорнобиль-Україна» Ігор Турчин. Це реальна помощь чернобыльским вдовам 26 апреля. Это покупка путевок для наших героев второй категории, которые являются ликвидаторами и пострадавшими. Более 200 путевок покупает город ежегодно. Кроме того, помощь всем инвалидам 14 декабря в день шанования участников ликвидации аварии на ЧАЭС. Понад 7 тисяч нових інфікованих в Україні за минулу добу. Натомість одужало більше 27 тисяч українців. 387 померли від ускладнень. На Дніпропетровщині минулої доби зафіксували два антирекорди. Перший – за кількістю нових ковід-хворих. Їх майже 300. Найбільше померлих серед всіх регіонів. Не пережили ускладнення недуги 30 людей. Таку статистику наводять в обласному департаменті охорони здоров'я. Українці, кому за 60, зможуть витратити ковідну тисячу на ліки. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, розплатитися нею в аптеках можна буде вже із січня 2022-го. Виплати вакцинованим розпочнуться з 19 грудня. 1000 гривень можна буде витратити на книги, квитки в театр або кіно, оплатити проїзд у потязі або в літаку. Гроші люди отримуватимуть на віртуальні платіжні картки через додаток «Дія». В уряді очікують, що цією програмою цьогоріч скористаються 8 мільйонів українців. Для цього необхідно подати заявку в дії до 29 грудня. Реформа їжі. Із січня 2022 року у школах та дитсадках України запровадять нове меню. У ньому буде більше овочів та фруктів і обмаль солі та цукру. Так, українських дітей привчатимуть до здорового та збалансованого харчування. Тож, що запропонують в оновленому меню та чи може корисне бути смачним – далі у нашому сюжеті. Харчуватися по-новому. До нового меню доведеться звикати українським школярам та дошкільнятам. З 1 січня 2022 року можна забути про сосиски, ковбасу, газовані напої та солодощі у їдальнях. Солі та цукру – мінімум. Таких змін вимагають нові харчові норми та стандарти. Будуть включені фрукти до меню, збільшені овочі, м'ясо, збільшено молоко, продуктів, їх різновид, тобто будуть йогурти, кефіри включені, сир, норми доповнені сухофруктами, насінням, горіхами. Готуються до нововведень у навчальних закладах Дніпра. Відтак у 21-й школі розробили можливе меню. Акцент не тільки корисно, але й смачно. Це порція, яка запропонована у цьому році в меню школярів. А це примірна порція, яка чекає у 2022 році згідно нових норм. Доповнення вигляді фруктів, збільшення котлети, гарніру, овочів, замінено хліб на цільнозерновий. Включено молочну порцію. Аби не бути бездоказовими, страви із меню за новими стандартами запропонували продегустувати батькам школярів.
Чи буде нове частування до смаку школярам, поки невідомо. А от батькам обід сподобався. Я попробувала котлету, кусок котлети, яку їли наші діти в прошлом году і в этом году. Куриная котлета однозначно отличается наличием меньшего количества соли. То есть это классно. И я еще попробовала какао. Вот, вообще класс. То есть оно в меру с маленьким содержанием какао, то, что допустимо для детей без сахара и вполне вкусно. Тепер школа має враховувати і хронічні захворювання дітей. Та діагноз треба буде офіційно підтвердити. З дитячого меню виключать і продукти, які спричиняють харчову алергію, або ж непереносимість певних продуктів. Буде безлактозна чи безглютенова дієта введена. Звісно, за довідкою, яку від сімейного лікаря приносять діти на початок навчального року, вони включаються до спеціальної групи, яка буде отримувати таке дієтичне харчування. Такі ж зміни запровадять і в дитсадках. Окрім цього, в дошкільних закладах полудня замінять вечерею. Відтак діти харчуватимуться повноцінно тричі на день. Дар'я Пшениша, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». До екстремальних ситуацій готові. Майже 30 адміністраторів ЦНАП Новомосковського району пройшли курс надання першої домедичної допомоги. Тренінг був одноденним, але насиченим. Спочатку теорія, потім практика. Працівники центрів адмінпослуг працювали у групах, наставники моделювали різні ситуації, вчили, як спілкуватися з диспетчером швидкої та надавати допомогу постраждалому до приїзду медиків. Зокрема, тренувалися, що треба робити при зупинці серця, приступі астми чи епілепсії. Після тренінгу учасники склали іспит і отримали сертифікати міжнародного зразка. Цей курс для нас дуже цікавий і дійсно потрібен як в особистому житті, так і в професіональній діяльності. Бувало особливо в літній період, коли приходить до мене вагітна жінка, або це може бути людина похилого віку, їй може стати, втратила свідомість, або просто стало погано і потрібно надавати першу медичну допомогу. Надаючи послуги соціального характеру, це все таке похилого віку люди звертаються, і даний курс нам дуже допоможе оказати першу невідкладну допомогу. Ми хочемо зробити так, щоб наші СНАПи були ще більше притягуваними куточками, да, і щоб люди, які відвідують їх або проходять поруч, знали, що є там кваліфіковані спеціалісти, сертифіковані, яку можуть надати будь-яку кваліфіковану домедичну допомогу, да, до приїзду швидкої допомоги або невідкладну допомогу надати. Для цього ми зараз наразі проводимо тренінги. Ще ближче до відкриття. На площі Успенській триває реконструкція. Вже замінили систему водопостачання та водовідведення. Наразі встановлюють сучасний дитячий майданчик, а при будівництві скеледрому вперше в Україні використовують білий декоративний бетон. Бруківку кладуть на проїжджу частину, решту території облаштують плиткою. Вже висадили понад 150 дерев, серед них дуби, горобини, сакури. Залежно від погодних умов, завершити реконструкцію планують наступного літа. Сама планировочная структура площади отвечает потребностям горожан, то есть мы пробивали пешеходные аллеи именно там, где были натоптаны, так сказать, тропки в теле благоустройства сквера Успенской площади. И предполагаем, что она будет не только с точки зрения архитектурного дизайна интересна потребителям, но при этом еще и очень удобна с точки зрения эксплуатации. Мы делаем, скажем так, кусками, если можно выразиться, и сейчас, где мы находимся, это не просто площадь Успенская, которая будет сдана в эксплуатацию, и после этого так и останется все как есть. То есть мы дальше будем продвигаться на Литейную, дальше свяжем ее с набережной и дальше будем идти в сторону центра. То есть это целая концепция, которая будет развиваться с каждым годом. А майбутнє Манулівського проспекту й досі під питанням. Такі підсумки Всеукраїнського архітектурного форуму «Міста України 2021». У ньому взяли участь архітектори з Дніпра, Харкова, Вінниці, Луцька, Києва, Львова та Тернополя. Лекції, виставка архітектурних проєктів та професійний воркшоп «Воронцовка 2.0 Дніпро». Все це в рамках форуму. На ньому мали вирішити долю Манулівського проспекту колишньої Воронцовки. Градобудівники розробляли концепції розвитку та реновації території. Проте до бажаного результату так і не прийшли. Нагальна перепона – відсутність на цій території системи водовідведення. Ключ
И нахождение рецепта для этой территории лежит только в максимальной публичности, в обсуждении, в анализе, продуктивном анализе разных идей и в кристаллизации какого-то того идеального решения для этой территории. Только общественно. Нельзя эту территорию поручить кому-то одному или построить канализацию и отдать ее застройщикам. Дніпровські студенти винайшли протиогінний пристрій для велосипеда. Щоб просувати своє ноу-хау, створили бізнес-проєкт. І за кілька років планують підкорити український ринок та вийти на міжнародний. З юними геніями спілкувалася наша Галина Ізмайлова. Павло Герман обожнює кататися на велосипеді. Пригадує, якось разом з двома товаришами намотав кілька кілометрів. Хлопці захотіли їсти. Проте покинути двоколісні просто неба було лячно. Довелося брати на виніс та їсти на вулиці, а було спекотно. Залишити навіть біля закладу не могли, тому що розуміємо, що, знову ж таки, якщо хтось дуже захоче, то ми не встигнемо нічого заподіяти, і замок нас не захистить. І після цього мені чомусь було дуже неприємно, що ми не змогли зайти комфортно відпочити, поїсти, і я думав, що ж можна з цим робити. Ті протиогінні велосипедні пристрої, які пропонують у магазинах, Павлу не сподобалися. Тож, каже, вирішив створити власний, адже хлопець вивчає електроніку та комп'ютер. Системи у виші. Зібрав команду однодумців, електронщиків, програмістів та філолога для просування продукту. У п'ятьох вони розробили GPS-трекер. Його можна вмонтувати в кермо велосипеда. Пристрій непомітний і миттєво повідомить велосипедисту, якщо його двоколісного вкрали. Повідомлення приходитимуть на смартфон. Програмне забезпечення для цього написав Андрій Дергач. Коли устройство зацепять, або хтось попытається його украсть, то вам прийде повідомлення, ви підтверджуєте, що да, дійсно його украли, і він з'явиться на карті, де він зараз, ну, по даним датчика, і приблизительний маршрут, який він пройшов. Впоследствии ми плануємо зробити так, щоб ці дані автоматично відправлялись поліції і частним охоронним компаніям. Ілля Волков вивчає іноземні мови. Каже, можливо, стане репетитором з англійської. Проте сподівається, що їм вдасться налагодити масове виробництво GPS-трекерів та стати успішними бізнесменами. Для цього рекламує винахід та шукає інвесторів. Говорить, передзамовлення на їхній пристрій вже зробили кілька веломагазинів Дніпра. Ми змогли виграти грант від Українського фонду стартапів. 25 тисяч доларів. Для початку ми орієнтуємось на 20-30 штук. Це буде перша дрібносерійна партія тестова. Потім, якщо ми побачимо, що попит є, що воно подобається, ми, можливо, зробимо партію в 200 штук, вже будемо тоді залучати, ну, тобто робити це не самотужки, а, можливо, якісь потужності залучати. Свій велосипедний GPS-трекер винахідники оцінили поки що у 130 доларів. Вивести пристрій на ринок планують уже навесні 2022-го. Одна з наших унікальних переваг для того, щоб підзарядити, не потрібно ніяк діставати його з велосипеду, достатньо просто піднести нашу магнітну зарядку і процес пішов. За буквально пару годин пристрій заряджається. Батарея тримає 2 тижні, але це не межа, обіцяють розробники. Тож поки що тестують та вдосконалюють пристрій. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, OpenNews, телеканал «Відкритий». Славиться Дніпропетровщина не лише винахідниками, а й спортсменами. 75-річний ювілей відзначила Дніпровська дитячо-юнацька спортивна школа номер 2. В одному з найстаріших навчальних закладів міста виховали не один десяток чемпіонів у різних видах спорту. З нагоди святкової дати у школі влаштували змагання зі стрибків на батуті. В'ячеслав Куліш – докладніше. Виступ 12-річного Дениса Данегіна зірвав овації глядачів та заслужив високі оцінки суддів. Юний кандидат у майстри спорту України каже, виконав комбінацію майже ідеально. У мене сьогодні длилось виступлення 14 секунд. Я за ці 14 секунд успів зробити комбінацію. Можна і вище, головне відталкуватися і не спішити робити елементи. А так видовищно стрибає Поліна Деркач. Ефектний каскад сальто і піруетів у повітрі також не залишився поза увагою суддівської бригади. Перший елемент сальто на спину, другий елемент стати назад, потім сальто назад,
половинка, ноги врозь, бланш, сальто согнувшись, группировка, три четверти со спины. У наймолодшій віковій категорії на найвищу сходинку п'єдесталу піднявся 9-річний Матвій Адаменко. Малюк-чемпіон, зізнається, любить батут за стрибки і сальто. А ще у нього є мрія. У мене є мрія поїхати на чемпіонат світу і взяти перше місце. Головне – набирати висоту, тримати її во время комбінації. Цих спортсменів вже не один рік тренує Тетяна Паплінська. Передусім необхідно кожному з них привити любов до стрибків на батуті, розкриває секрет до успіху наставниця. Звісно, головне – заінтересувати дитину, ну, щоб сила духа, тут треба волевые качества обов'язково, ну, потім вже з часом виносливість, звісно, ну і... так сказать, жажда к победе. На урочистий ювілей до спортивної школи завітали батьки спортсменів, колишні вихованці та почесні гості. Переповняють позитивні емоції. В свій час я і сам тренувався на базі цієї школи, займався батутом. От. І хочеться подякувати тренерському составу, який, незважаючи на от такі складні часи, вкладують всю свою душу в дітей, які досягають різних спортивних успіхів. Наразі в начальному закладі три відділення – стрибки на батуті, футбол і художня гімнастика. У спортшколі, запевняють, завжди дотримуються переможних традицій. Мені хотілося подякувати всім тренерам-викладачам, котрі працювали багатьох років, починаючи з далекого 1946-го, всім директорам, керівникам, адміністрації закладу і побажати і надалі плідно працювати, досягати високих результатів. Чемпіони і призери змагань серед хлопчиків і дівчат на згадку про турнір отримали медалі, грамоти та солодощі. Щасливу мить тріумфу зафіксувало ось це пам'ятне селфі. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Турніки, гімнастичні бруси, шведська стінка та лави для вправ. У Дніпрі з'явились ще два нові спортмайданчики. У дворах багатоповерхівок на Слобожанському проспекті та вулиці Калиновій відтепер займатися спортом зможуть і малі, і великі, та навіть на інвалідному візку. Адже всі локації універсальні та інклюзивні. Весь інвентар антивандальний та зі спеціальним нетравматичним покриттям. Окрім цього, за QR-кодами на стендах можна перейти на відео з вправами від зірок шоу-бізнесу та відомих спортсменів. Облаштовувати такі локації будуть і наступного року. Бюджетом вже заплановані кошти на розбудову мультифункціональних спортмайданчиків у регіоні. Дома було сумно і я зацікавився таким видом спорту, як воркаут. Це цікаво, пізнавально та розвиває м'язи тіла. Турники, воно ржаве, руки пачкаються, мозолі більше натираються, а нове воно приємне до рук. Можна нормально тренуватися. Вони зроблені для різного віку. Від самих маленьких до самих дорослих мешканців Дніпропетровщини можна займатися на такій площадці фізкультурою, спортом. Дніпропетровщина є лідером по будівництву мультифункціональних спортивних майданчиків. На сьогодні вже 50 територій мають можливість займатися спортом. Географія достатньо широка. Ми покриваємо усі територіальні громади Дніпропетровщини. Їм потрібні ваша увага, турбота і тепло. До Дня Святого Миколая рятувальники Дніпропетровщини збирають смаколики та одяг, аби привітати вихованців дитячого будинку-інтернату в селі Поливанівка Новомосковського району. Вітати дітей із новорічними святами – це вже традиція ДСНСників. Долучитися до акції може будь-хто. Збір подарунків триватиме до 17 грудня. Потім зібране запакують і сам Святий Миколай відвезе подарунки дітлахам. Подаріть малече диво і ви. Дуже прошу всіх небайдужих, у вас є час до 17 грудня на Короленка 4 стоїть наша скринячка, яку наповнюйте, приносите. Я вже виходжу з того рахунку, що нам принесли, тому канцтовари дуже дякуємо. Ми вже збирали вдосталь, будемо раді солодощам, фруктам, якимось ще смаколикам і, звісно, це речам, щоб могли змогу дітки зустріти і Святого Миколаївчика в новому одязі і Новий рік.
Дніпровські патрульні врятували кішку. Євгеній Шашко, Сергій Фастовець та Андрій Нікітенко патрулювали в Самарському районі. Там, на вулиці Кольській, побачили брудну кішку. Вона сиділа обабіч дороги і не могла рухатися. Поліціянти підібрали пухнастика та відвезли до ветеринарної клініки. Як з'ясувалося, у кішки перелам кісток тазу і вона вагітна. Пухнасту прооперували. А на сторінці патрульної поліції у соцмережі почали розшукувати господаря. Він відгукнувся та забрав свою бусю додому. Виявилося, вона вистрибнула з балкона 5-го поверху, заблукала і опинилася за 3 кілометри від своєї оселі. На бусі ще чекають лікування та реабілітація. Скоріше всього, що її збив водитель і просто оставив на дорозі. Вона взагалі лежала як би в лужі. Ми, коли привезли її к ветеринару, ветеринар констатував також переохлаждення, її не змогли навіть одразу поміряти температуру. Її спочатку почали отогрівати при нас, на грілку вложити. На цій приємній ноті я ставлю крапку. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим. Бажаю вам затишку у родинному колі.